Прямо про це ми зараз поговоримо з нашим співрозмовником, який долучається до нас за допомогою прямого зв'язку. Це пан Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України. Пане Юрію, чи ви чуєте нас? Чую добре вас, доброго дня. І ми вас чуємо і бачимо. Пане Юрію, ваша реакція. Пан Валерій говорить, що реакція на кожен зліт літака – це дійсно, це дуже важливо з точки зору безпеки людей. Це шкодить українській економіці. Чи мають наші сили реагування можливість якимось чином відслідковувати, чи заряджені ті літаки, які піднімаються в небо в Росії і в Білорусі? Ну, знаєте, дані розвідки є з різних джерел. Є дані і нашої розвідки, яка безумовно працює, в тому сумніву немає. Є наші партнери, можливо, навіть і в Білорусі. Ну і є наші партнери країн НАТО, які теж обов'язково з нами діляться цією інформацією. Ну, знаєте, не хотілося б долі давати такі, знаєш, подарунки, як то кажуть в лапках, не будемо перевіряти, є там ракета чи немає. Якщо така інформація не підтвердиться і буде завдано удару ракетою, то відповідно будуть важкі наслідки. Тому якщо повітряна тривога оголошується, зрештою, навіть якщо ми звикли, що зазвичай Міг-31 просто півтори години випробовує на міцність на наші нерви, ну навіть якщо немає наміру застосування цього удару. Повітряна тривога оголошується не просто так, тому ще раз їх прошу дотримуватись. Навіть коли наша протиповітряна оборона чи наші літаки збивають безпілотний літальний апарат, як було недавно на півночі, так, у нас України, все одно це бойова робота по повітряній цілі. Все одно уламки цієї роботи будуть летіти десь на землю. Є земне тяжіння, ніхто не відміняв. Тому потрібно розуміти, що це є небезпека, і треба все ж таки дотримуватись цих сигналів. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, від чого залежить тривалість повітряної тривоги, яка лунає? Напередодні в Києві було дві повітряні тривоги, одна зранку, інша по обід. І остання була тривалістю 20-22 хвилини. Така коротка, фактично. Від чого це залежить? Ну, бачите, я зараз не буду коментувати конкретно по регіону, тому що це, ну, треба подивитися дійсно. От в кожному регіоні тривога по-своєму оголошується. Якщо це оголошується тривога на поблизу лінії бойового зіткнення, це може бути різний час надання цих сигналів. Якщо застосування реактивних систем залпового вогню, зокрема, чи артилерії, це теж може бути оголошена повітряна тривога і може тривати в залежності від часового проміжку, коли може бути завдано удар. Так само, як ракетами С-300 може бути завдано удар, якщо є відомості про це, буде оголошена тривога. Зліт Міг-31, ну, ми бачимо так, що є різні зльоти. Є, якщо він злітає і відпрацьовує повністю все пальне і сідає, це близько півтори години триває повітряна тривога по всій території країни. Буває, він злетів і одразу сів. Через хвилин 20-30. Це говорить про те, що вони відпрацьовують тренувальні польоти, можливо, якісь інші завдання. Є ще тип повітряної тривоги, такі як ракетна небезпека. Теж відомості, розвідки, дані партнерів, усе аналізується. Є ракетна небезпека в ряді областей, куди саме можуть добити ці ракети. В тих областях буде оголошено так повітряну тривогу, тому що, ну, це теж є один із видів загроз. Ну, так само є і інші варіанти повітряних тривог, коли може дійсно залітати невпізнаний літальний об'єкт, скажімо, ворожий БПЛА, так, по ньому може бути проведено роботу засобами ураження, тому, можливо, в тому регіоні десь західний, північний, південний регіон, якщо буде там помічено цю ціль, може бути теж оголошено повітряну тривогу. Пане Юрію, я маю на увазі, українське суспільство було мобілізоване на 23-24, всі очікували, не дай Боже, ворог застосує масований ракетний удар. Це минуло, ракетного удару не було, але це ж не означає, що ми маємо розслабитися. Як ви вважаєте, чи прямо в ці дні або зараз на цьому етапі ворог змінює тактику і підходить до планування обстрілів інакше? Що говорить ваш досвід? Ну, досвід говорить не досвід, а взагалі історія, практика, як це ворог робить. Ми очікуємо, хто от зараз я знаходжусь в Вінницькій області, так, і це центр України, є захід України і так далі. Тут люди очікують, от, власне, в ці дні ударів далекобійними крилатими ракетами. А я вам хочу сказати, що в режимі щоденного очікування живуть Харківська, Дніпропетровська, Запорізька область, Херсонщина,
ну, щодня там вибухи, щодня удари. Тому вони не вибирають собі там дати 23, 24, вони просто живуть із цим. І тому Україна повинна знати, що там дуже гаряче. І якщо так, ми говоримо зазвичай про те, що ворог буде атакувати критичну інфраструктуру, можливо, інші об'єкти всередині країни, і прив'язуємося до цих дат. У нас війна, удар може бути будь-коли по об'єктах, які визначив ворог. Тому наше завдання – не падати духом взагалі, тобто жодної паніки, бути сильними, вірити в Збройні Сили, вірити в наше ППО, яке завжди люблять наші в соцмережах люди обговорювати так, і записуватися в ППОшники. Я нещодавно повідомляли, що от, власне, набір в Харківський університет, він триває зараз воєнний час, спрощена процедура, будуть хлопці і дівчата, зокрема, теж працювати на вже новітніх системах, IRIS-T, NASAMS, Петріот, сам ПТІ, там мріяти ніхто не вмів ще кілька років тому, що буде на такій техніці працювати і стане справжнім зразком неба. Тому хто хоче дійсно стати таким богом ППО, як пишуть люди в соцмережах, то запрошуємо. Харківський університет сьогодні зараз працює по всій території країни, розосереджено, зрозуміло чому. І навчання і в Україні, і за кордоном – це реальність вже зараз, тому запрошуємо. Спасибі, пане Юрію, і ви абсолютно праві. Нам доведеться захищати наше небо не лише сьогодні, а й після нашої перемоги стояти на сторожі. Тому фахівці необхідні, і те, що наші бійці, наші хлопці і дівчата можуть тепер захищати це за допомогою новітних засобів, за допомогою тих засобів, які передають нам і партнери, і Україна закуповує. Дійсно, це дуже важливо готуватися до цього. Спасибі велике, дякую, що були з нами на прямому зв'язку. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України.